Незвичайну та оригінальну акцію 7 січня у День Різдва Христового провели патрульні поліцейські Ізмаїла. Акція отримала символічну назву «Різдво з патрульними». На головній площі міста перед виконкомом патрульні влаштували для дітей та їхніх батьків справжнє свято. Перш за все, інспектори провели з дітьми бесіду про те, як важливо дотримуватися правил дорожнього руху, розповіли про знаки та пояснили, що означає кожен із них. Дана акція проводиться у всіх містах України, де є патрульна поліція. І Ізмаїл не виключення. Ми цією акцією популяризуємо патрульну поліцію, ми стаємо ближче до народу і особливо до молодого покоління. Виховуємо дітей в дусі любові до поліції, поваги до закону. Справжній сплеск емоцій у малюків викликала можливість посидіти у службовому автомобілі та побачити його зсередини. Юні ізмальчани із задоволенням знайомилися з поліцейським автомобілем, вмикали сирену, говорили по рації та в гучномовець. І загалом відчували себе справжніми правоохоронцями на дорогах. Без уваги не залишилися і дорослі. Для них інспектори підготували так звану п'яну доріжку, що імітує керування в стані сп'яніння і таким чином закликає не сідати за кермо у нетверезому стані. Наприкінці заходу абсолютно кожна дитина отримала солодкий подарунок від патрульних. Відзначимо, акція «Різдво з патрульними» вже стала традиційною, її проводять декілька років поспіль. Але тільки цією акцією заходи для дітей не обмежаться. Ізмаїльські патрульні пообіцяли і надалі радувати юних городян різноманітними та цікавими заходами. Будемо і надалі проводити, скажімо так, надалі такі дані різдвяні акції з метою того, щоб ставати більш, скажімо так, ближчим до населення і для того, щоб піднімалась довіра населення до поліції. А нам також, мені особисто дуже приємно працювати з молодшим поколінням, бачити радість в очах дітей. Будемо і надалі так співпрацювати з громадськістю. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.